Ukrainian listening number 4. Jokes from YouTube channel Англійський з Наталією Олексіївною. Українські усмішки. Тітка Софія запитує: Сеню, як поживає твій татусь? Сеня відповідає: у нього очі болять. Він не може дивитися, він не може бачити. Тітка: а звідки ти знаєш? Сеня: а як же? Татусь сьогодні сказав: не можу бачити я цієї тьоті Софії. Наступна усмішка. Де друге яблуко, Юрку? Яке, мамусю? У шафі було два яблука. Що ти говориш? А я другого й не помітив. Наступна усмішка. П'ятирічний Гриць сідає за обідній стіл з трирічним братиком Мишком. І, помітивши, що на стіл покладено лише одного апельсина, відразу починає рюмсати. «Грицюню, чому ти рюмсаєш?» – занепокоєно запитує мати. «Для Мишка немає апельсину!» – рюмсаючи, відповідає дбайливий брат. Наступна усмішка. Тітка племінникові. «Будь слухняний, і я тебе поцілую. В нагороду? Чи як покарання?» Наступна усмішка. Мати: Мишко, не давай собаці так багато цукру, адже в нього зуби зіпсуються. Їж краще сам. Наступна усмішка. Мати сказала маленькій доньці: твій тато і я єдине ціле. Відповідь була: я розумію, як дві маленькі копійки, що складається в одну велику копійку. Наступна усмішка. Чому ти так швидко їси? Невже ти забула, що в тебе є братик? Відповідь. Ні, не забула. Зовсім не забула. Тому й поспішаю. Дякую за увагу. Ви були на каналі Англійський з Наталією Олексіївною.